Друзі, всім привіт! Малюємо гарних, пригарних котиків. Я вже взяла олівець, взяла гумку. Нам потрібні будуть акварельні фарби. І починаємо. Я вже почала малювати котиків. Ідея така, як, знаєте, мемчик Наташа, ти вже прокинулась, чи там як. І от котики, які виглядають з усіх боків. Для котика це ми малюємо одну лінію, другу, які наче хочуть перетнутися, потім робимо вушка і між вушками перекладинка. Більше наче вам і нічого не треба. Будемо малювати акварельними фарбами, тож настроюйтесь. Оце вся замальовка. Ще я зроблю гірляндочку. Отут в мене буде котик опоясаний гірляндою. Тут вона буде йти і звисати з цього котика. Буде заходити за цього. Тут може, наприклад, робити таку петелечку. І далі гірлянда в нас йде по кругу. Котики люблять Новий рік, котики люблять гірлянду. Гірлянду, дивіться, я просто намалювала, а ви можете навіть якимось сердечком зробити. І так, для початку ми візьмемо, і ще що я вас попрошу взяти, це якщо є або кусочок ватки намотати на паличку, або просто взяти вушну паличку, може вона нам сьогодні знадобиться. І так, на початку ми дуже обережно водичкою змащуємо все навкруги котиків. Папір беремо акварельний. Можна робити і на неакварельному папірі, він повинен бути цупким. Але саме у акварельний папір він дає змогу фарбі розтікатися, і в нас виходять такі несподівані інгредієнти. Ми якось спробуємо, я дуже хочу взяти такий глянцевий картон і на ньому спробувати помалювати. Акварель на ньому виглядає по-іншому, але тут хочеться, щоб все розтікалося. Що ще зараз я хочу зробити? Дуже обережно взяти і швиденько синю фарбу і пройтися залити це все небо. Дивіться, ми робимо обережно і не дуже насичено. Зараз ми будемо додавати ще колір, поки в нас є водичка, поки в нас мокрий папір. Але, чому я поспішаю, я трішечки, бачите, залишаю гірлянду, наче обходжу. Можете по центру додати. Фарба в мене тою, якою я зараз малюю, це синя фарба. Я ще хотіла запитати, якими фарбами ви малюєте. Якщо це акварель, напишіть, будь ласка, скільки там кольорів. Мені було б цікаво знати, наскільки ми можемо, і чи треба, наприклад, брати менше кольорів, чи більше. Так, далі, дивіться. Тепер я беру жовту лимонну. В мене тут вона трішки є, додаю сюди. І я пройдуся в тих містах, де в мене сяє гірлянда. І зроблю не дуже часто, може я ще, знаєте, буду робити помаранчеві фонарики, ліхтарики. Бачите, з таким шагом я роблю світло від ліхтариків гірлянди. Може вам достатньо на вашому папері буде просто зробити точечку. Тут близько, тому що в нас тут петелечка йде. Є. Тут в нас також є, але поки папір в нас там не мокрий, я нічого не роблю. Є. Трішки розтікається, можемо тут зробити таке більш кругле, але це не обов'язково. Тепер візьміть, будь ласка, помаранчеву фарбу або в золотисту. Ви можете або червону змішайте з жовтою, але взагалі вона повинна бути. І також додамо ще. У нас буде гірлянда, буде помаранчеві ліхтарики з жовтими. І додайте ще світлі ліхтарики. Нам повинно, щоб вони от розплилися такими плямами. Поверху ми будемо малювати сам ліхтарик, а це наче його світло. Так, тут я не заходжу, тут можна трішечки так.
Тепер візьмемо синю фарбу і змішаємо її з чорною, щоб такий був насичений колір. Можна ще трішечки додати фіолетового, бачите, такий чорно-синій. І цим чорно-синім, не заходячи сильно на ліхтарики, додамо такі, додамо темряви. Ліхтарики старайтеся не замальовувати. Достатньо хаотично, додамо водички побільше. Взяла цю рушну паличку, думаю, нею можна просто проклацати, щоб в нас були такі цікаві. Зараз додам ще фіолетового, підождіть. Якщо немає фіолетового, додайте якоюсь червоною. Якщо у вас є така, щоб червона була з холодним відтінком, типа краплак чи кармінова червона, вона така дуже яскрава і далека від жовтих кольорів. І проходимо цією темрявою. Будемо дивитися, що в нас. Бажано, дивіться, саме головне, це щоб ми, акварель повинна бути чистою. Да? Ну, в мене тут трішечки іде таке, немає сильної чистоти, але можна пройтися. Тепер дивіться, я б ще додала ще трошки фіолетового. Сюди. Я б додала ще, це в нас небо, воно темне, котики чи вночі, чи ввечері, чи дуже ранком в день. В нас падає з неба сніг, тобто якщо падає сніг, то на ньому якась там хмаринка, і вона всі зорі нам затуляє. Я б ще додала сюди якоїсь синьої, ультрамарин, може у вас, подивіться, наскільки яскравий ультрамарин. Або синя фарба, вона дуже яскрава. В мене є така фарбочка, зараз я спробую її, це так реклама, коли багато кольорів. Кобальт лазурний. І він, бачите, такий дуже, дуже яскраво синій. Якщо у вас такого немає, можете спробувати чуть-чуть ізумрудно-зеленої додати до яскравого синього кольору. Трохи-трохи, і може вийти щось таке приблизно до цього. Так, це саме, ну, ви можете за те побачити, коли є багато кольорів, це ультрамарин, коли є багато кольорів, які вони можуть бути різні по насиченості. Трішечки обходжу цими синіми кольорами ліхтарики. Тепер, дивіться, ви можете цією паличкою просто зробити білі, або це будуть для сніжинок, якщо ви захочете, або ми також можемо зайти на ваші ліхтарики і також це зробити. Я просто зроблю такі штучки, які будуть нагадувати сніг. Також поглинає акварель соль, можна насипати соль. Ще раз повертаюся до того чорного, фіолетового, синього. І зроблю деякі трошки чорного. Трошки чорного. Ще. Мішаю дуже добре, чим ще подобається акварель, це палітрою. Це дуже класна річ, коли можна мішати все, що захочеш. Тут, бачите, фонарики, вже їх не дуже видно. Ну, нічого. Ну, такі точечки. Завжди, коли є точки світлі і є точки білі, ми можемо бачити якусь таку глибину. Ну, от на цьому ми зупинимося поки що. І підемо розмальовувати котики. Котики в нас будуть жовтий, помаранчевий, червоний, зелений, світлий, блакитний. У всіх є жовта лімонна фарба, вона така сама основна.
Я обережно вимальовую цього котика жовто-лимонною. І дивіться, поки в нас ще серединка підсихає, ви можете або трішечки відпочити, я продовжую, або залишити невеличку межу між котиком на папері і цією темрявою. В мене, бачите, вже починає зливатися, це не страшно. Далі я беру охру. Охра у вас повинна бути, це така ходова фарба. І цією охрою ви можете взяти охру, і якщо у вас є якась коричнева умбра мжона, або залізо якесь коричнювате, і також додати в цього котика. Я одразу вималюю тут вушка. Можете вималювати, що тут приблизно будуть у нього очки. Очки ми будемо малювати білою гуашю. Я дуже люблю білу гуаш, в мене вона є в цьому наборі 35 кольорів, але все рівно я малюю тою гуашю, яка в баночці куплена. Оцією не виходить в мене перекрити, чи можна, треба, щоб підсихало все. Так, я беру колір, зараз вам скажу, як він називається, це коричневий сієна жовне. Така вона світло-коричнева. Якщо немає сієни жодної, ви можете взяти умбру і додати туди, наприклад, помаранчеву фарбу. І теж трішечки проходимося по краєчку. Ми відтіняємо котика, робимо на ньому якісь плямки. Наверху можете внизу зробити. Біля вушок можете. І залишаємо його, можете якось відтінити, залишаємо його у спокої. У вас може бути ще один жовтий котик. Наприклад, інший жовтий буде такий помаранчево-жовто-помаранчевий. Це ви берете кадмій жовтий. Ми трішки відступаємо, це повинен бути або цей котик, або цей, щоб між ними був простір. Він, бачите, вже в мене не такий світлий. Так, є. Я візьму золотисту фарбу. Золотиста або помаранчева, якась така у вас повинна бути. І також пройдуся котику по вушкам, по краю. Цей котик в нас буде тільки виглядати оченятка. Якщо у вас є якась така залізна фарба, візьміть її, в мене її немає, от я тут завмерла. В мене є щось таке, типу червоного. Я змішаю з цією сієною. І теж вона така більш червона насичена. Пройдуся по контуру. Далі. Далі нам потрібна червона фарба, але візьміть те, що я вам казала, червону холодну. Це в нас краплак або кадмій, він такий прям як фуксія. Не знаю, чи бачите, зараз я подивлюся. Ага, бачите, ви приблизно. Бачите, він такий дуже яскравий кольору. Я думаю, чи це фуксія, чи фуксія більш ближче до фіолетового. Воно схоже. І ми додамо ще його, знову взяла. І отут в мене було синьо-фіолетово, додаю сюди трішечки. Тобто не відходячи по всім фарбам, оце вже, по-моєму, фуксія буде. Ану, дивіться, отака фіолетова. Також іду по контуру, да? Можете тоненько, поки в мене все мокре, воно все розпливається, підкреслюю вушка, можу намітити оченятко, носик, ну тут десь ще намітити. У нас залишилося ще три кота, так, зараз я по цьому ще хочу подумати. Давайте ще трішки фіолетового сюди і от з цим коричневим, фіолетово-коричневий. Зараз я спробую це все намішати, щоб трошки додати ще іншого відтінку.
Це фіолетовий. Темно-темно-фіолетовий. Той, що у нас був синім, дуже обережно прохожуся по котику. Дуже обережно. Далі в нас повинен бути якийсь такий блакитний і зелений. Почнемо з зеленого. Візьміть світло-зелену фарбу, і якщо вам вона потрібна така, от, як в мене, домішайте жовтий колір. В мене світло-зеленої немає, це називається в мене майська травнева зелень. От, я її беру і просто замальовую оцього котика наверху. Далі смарагдова зелена додаю сюди. Вона, бачите, більш холодна. Смарагдова зелена, вона завжди така ходова фарба. Повинна бути. Ще беру жовтенького. І також прохожу вушки. Якщо вам незручно бачити, що там зверху, перевертайте малюнок, малюйте. Є. Намалювала. Блакитний. Для блакитного ми візьмемо, до речі, я зараз спробую смарагдову, то що я казала, синю фарбу, синя, і додати смарагдовою. Зараз подивимося. О, бачите, виходить така бірюзова. Оце в нас буде такий бірюзовий котик. Давайте його теж сюди. Будуть поруч вони. І не синій, і не зелений, а ми створили таку бірюзову фарбу. Це знову підмішую синю, знову підмішую смарагдово-зелену. І така в нас виходить чиста, наче бірюза. Тепер ви можете додати сюди або смарагдовий зелений. Зараз ми, бачите, такий по темряві. Або цей синій колір. Також оченятка. Ротик відкритий. У нас будуть різні котики, будуть відкриті ротики. Є. Супер. Що ще? Нижні. Давайте нижні зробимо коричневий з чорним. Спробуємо. В мене, то що я казала, умбра жона і чорна фарба. Я змішую. Побільше додавайте коричневого. І дуже обережно, бачите, такий. Але зробіть його прозорим. Прозорою цю фарбу. Буде такий чорний котик. Куди ж без чорних котів? І трішки додала. Супер. Так, і поїхали далі. У нас котики висихають, і ми підемо зараз по кругу, швидесенько пройдемо і додамо плямочок вже таких. Беру з цієї палітри, де в мене був коричневий з червоним. Чуть-чуть додаю. Так, потім в нас був червона фарба крапла. Також. Такі, як наче кирпичики, цеглинки. Тут от все, що у вас вже намішано, просто берете і додаєте. Коричневий, цей чорненький, в мене тут була якась чорна з синім, зараз можна трішечки уха підкреслити. Так, і беремо чорну фарбу, можете для її такої насиченості додати трішечки синьої, щоб вона не була чорна. І дуже обережно, якщо у вас тут все вже підсохло, вимальовуємо гірлянду. В мене розтікається. Але я продовжую. Малювати.
І цією ж чорною фарбою котик. Бачите, в мене котик, я припустила, що в нього на носі ця гірлянда. Якось так. Так, тепер вимальовую по котику, але вони повинні бути сухі. Оченятка. Оченятка ми зверху ще зафарбуємо. Вушка. Вуса. Дивіться, якщо у вас все добре висохло, то можна обвести котиків. Якщо ні, чекаємо. От в мене зелений, він, наприклад, сухий достатньо. Я його обвожу. Якщо ні, чекайте. Оченятка. Носик і ротик відкритий. Жовтий. Зараз в мене через одного вони всі підсохли. Оченятка. Носик. Отак буде йти сюди. Він замотався у гірлянді. Вушка. Є. Якщо треба, поміняйте водичку. Так, завжди дивуюся, як швидко виходить малювати гуашю, як повільно, так поступово. Це коли акварель. Ну. І вимальовую наші ліхтарики. Трошки поодаль від дротика. На жовтих такі ліхтарі. Є. Поїхали. І помаранчевий. Якщо є, берете помаранчеву, можна взяти золотистий, наприклад. Якщо є ала фарба, можете додати алу фарбу в золотистий. І дивіться, ми повинні малювати вже по-сухому. Старайтеся йти по-сухому. Так, є котик, отут в нього очки. Нехай так буде. Ще беру синю з чорною. І продовжую обводити котики. Обвожу помаранчево. Ну, ми сьогодні взагалі так, я дивлюся, взялися аж за 6 котів, і це ми вообще молодці. Вушка. І залишився в мене тільки оцей зелено-синій кот. Синій і смарагдово-зелена. Взагалі, так цікаво, я раніше мало малювала акварелью і завжди думала, ну, от коли вони там перечисляють, отакий колір повинен бути, отакий, думаю, ну, навіщо? Ну, що не можна сказати, зелена там з таким-то відтінком, зелена з таким-то. А зараз розумію, що воно дуже іноді спасає, вручає. Назвав колір і приблизно воно виходить так, як треба. Так, по ліхтарикам що нам треба? Нам треба ліхтарики також обвести цією синьо-чорною, синя з чорною фарбою. Але в мене вони ще мокруваті. Я зараз буду їх обводити трішки відступаючи. Бачите, отак раз. І отут повісила його. Тут також відступила.
Я просто не хочу, щоб в мене чорний, оцей чорний з синім, сконтактував з цією жовтою чи помаранчевою фарбою. Раз, і тут. Раз. Можливо, у вас воно, ви малювали трошки по-іншому, у вас суха, ви можете зробити. Отут, до речі, в мене повинен ще один ліхтарик бути, я його якось пропустила, отут він повинен бути. Він схожий, наче він перегорівший, як потухша лампочка. Так, і отут в мене на котику ліхтарик, і не знаю, чи це зрозуміло на малюнку, чи ні, я так залишаю. І продовжую обводити. Тепер дивіться, що нам ще треба. Нам треба додати сніжку. Можна і зубною щіткою, як ми робили, я думаю, ви пам'ятаєте. Але я, напевне, буду вручну ставити. Зараз подивлюся, щоб пару краплинок додати і все. Треба білою фарбою замалювати котикам оченятка і додати білих таких, коли висохнуть ліхтарики, додати туди білого кольору, наче посередині горить яскрава пружинка ця, що накалилася, накалюється і дає світло. І поїхали. Отут в мене чорний котик, він вже майже такий сухий. Червоний. До речі, можете трішечки тут на носику ставити відблиск, наче це відблиск від гирляндочки. Ми ж повинні якось передати також світло. О, отут ушка у цього не промальовані. Я і вашими, нашими, чорною, тут, і туди, і сюди. Це не дуже зручно, бо я воду роблю брудною. Але що породиш? Гарнесенько вимиваю. І домальовую котики. Котики-моркотики. Якщо треба буде ще раз пройтись, просто подивіться, пройдіться. І якщо треба, наприклад, якщо у вас якісь котики, захочете їм таку якусь там, ну, зробити штучку біленьку, також можете пройтися, і буде котик з білим ворсом іноді. Так, і на, отут в мене суха, сухий ліхтарик, от я на ньому ставлю таку білу штучку, бачите, всередині. Все-таки дуже важливу роль грає, наскільки в нас був світлий колір. Я просто дивлюся, наскільки яскравий цей помаранч, і, звісно ж, на ньому ця біла, вона дуже яскраво виглядає. Дивіться, в нас ми вже малюємо 28 хвилин, я хочу поскоріше завершати. Чому? Тому що я стараюся робити відео на 30 хвилин. Це такі не дуже складні. Коли от ми збираємося на Подолі зараз по суботам малювати, в нас іде десь 2 години. Але ми там розмовляємо, нікуди не спішимо. Плюс і там збираються і дорослі, і діти. Можна краще за все діти з мамами, мені подобається, коли приходять різного віку. І кожен в своєму темпі щось малює. Отаке. Вимальовуємо. Є. Точечки поставили. Так. Це достатньо, я все время думаю, чи треба вимикати. І пройшлася по ліхтарикам. Чи треба вимикати, коли малюєш оці сніжинки, щоб просто вимкнути відео, а потім поставити їх, скільки тобі хочеться, а потім включити. Бо, ну, здається, нічого такого, ніяких секретів ти не відкриваєш, ти просто малюєш білі цяточки.
Знову я повертаюся до нашого якогось червоно-синього для обводки, і ми будемо котиком ставити оченята. Ну, от, наприклад, оцей котик дивиться вверх. І дивіться, я замальовую і залишаю наверху багато води, тому у нас котик не хоче дивитися вверх. Бажано брати густішу фарбу. Тут котик дивиться на нас. Тут котик дивиться у бік на зеленого котика. О, до речі, тут у нього вусики. Цей котик може дивитися, давайте, на жовтого. Ще підкреслюю. Цей котик дивиться на нас. Цей котик дивиться вверх. Бачите, я не замальовую повністю, я залишаю трішечки, замальовую вуса. Трішки підкреслюю дротик, на якому горить ліхтарки горять. І наша листівка закінчена. Завершена. Так, саме головне, відкріпляю головне. Дивлюся, що тут у нас, чи краса, чи не краса. Котики в нас ще будуть, чекайте, бо це ж наступний рік катає кролика. Кроликів теж хочу, буду хапати ідеї. Ну що скажете, чи подобається вам така листівочка? Мені хочеться ще, щоб воно трішки все підсохло і гарненько отак підкреслити, пройтися все чорним і, можливо, ще підкреслити світле. До речі, отут можна також ставити чорні цяточки, так же як білі. Я на цьому відео зупиняю і, можливо, на заставку дороблю те, що я тільки що сказала. Тобто на заставку відео поставлю більш яскравішу листівочку. Дуже дякую вам всім, що дивитеся. Пишіть, подобається чи не подобається, ставте лайки, вподобайки. От. І от така в нас була. Отут був класний морків'яний кіт. Такого ще намалюємо. Побільше помаранчу. Все, гарного дня. І нехай буде гарний грудень.